6 профтехучилищ области получат новую сельскохозяйственную технику. Технику закупят для практических занятий студентов. Так, сегодня Ананевский профессиональный аграрный лицей, где обучается более 300 человек, получил новый трактор. Руководство заведения отмечает, что техника, имеющаяся сейчас в наличии у ПТУ, уже 25 лет как устарела. За цих 11 років це дійсно у нас вперше губернатор, я не перебільшую і дуже задоволена. Давайте, розповідайте. Розповім правду і тільки правду. Не тільки техніка сільськогосподарська, а взагалі обладнання ніякого по професії. Вже хотілося б отак глобально поміняти для того, щоб йти в ногу сучасніше. 25 років в жодній подібний заклад, ніяка техніка не купувалася. В цьому році ми в 6 професійно-технічних навчальних закладах поставимо відповідну техніку, відповідне обладнання. Тому що коли діти навчаються на техніці 86-87 року, яка взагалі не їздить, то потім вони просто не володіють професійними навичками, коли вони приходять вже на роботу.